У нас є три торговці з центральними конторами тут, в Тернополі, ліцензованих. Вони працюють дуже активно. Вони оперують цінними паперами не тільки резидентів, а й нерезидентів. Нерезиденти, ви знаєте, хто це? Ті, хто не в межах України. Дуже активно один із наших торговців. Я все говорю за організації, ви знали, юридичні особи, тобто організації, а не за особи як фізичні. Я говорю за, тільки за юридичні особи, бо на ринку цінних паперів працюють тільки юридичні особи. Значить, наш торговець цінними паперами Invest Sky входить в 50-ку найактивніших торговців цінними паперами. Значить, ви можете проходити практику в майбутньому, в цьому році, ви можете через ваших викладачів, через ректорат, через деканат, через кафедри, ви можете погоджувати вашу практику, ви можете пройти практику.